Роблю обзор на Acer. На Acer ED322QWMIDXX. Короче, вот він. А, і між прочим, це 009. От бачите, він по цьому, по маркировці 009. Тому що як 001, то, блядь, зовсім другий монітор. Там, блядь, примочок побольше. Так, там я дивився, який-то кацап його срав 5 минут, казав хуйня, муйня, блядь. Та гамно він пиздить. Короче, це йому попався по ходу китаєць. У мене же ж вийшов, у мене, судя по гарантії, це Тайвань. Зборка. Зборка Тайваня. Що в комплекті? В комплекті ні хрена. Короче, кабель який-то, блядь. Це як його, VDI кабель. Зетка ця, блядь, на як його? На такі, що в нас хер там їх є, найдеш. Вот. І основна розетка і блок питання йде. Вот. Короче, що скажу? Ну, допустим, монітором я довольний, тому як, блядь, со старта непривично. Це повний піздець. Вот. Герцовка в нього 60 Гц, 75, і то все херня, блядь, не слухайте, то все отстой. В нього 60 Гц, Full HD витягує. Вот, як бачите, от, допустим, Samsung старенький, блядь. От різниця з цим. Тут настройки, яркость, контрастность на 90, а в принципі все остальне, блядь, по стандарту. Ні фільми, ні ігри я менюшки не вибирав. Вот. Допустим, що він в іграх показує? Та зашибісь він показує, я вам чесно скажу, зашибісь. Порівняно з тим, що в мене був стояв простий телевізор самсунговський, блядь, місто цього. Тому як, блядь, бабла кури в нас трохи клюють, блядь, і ціни, вибачте мене, от даже взяти ціну категорію, да, от, від 8, блядь, 8,5 до 11,5, да, і везде одна й та сама хуйня. Я його, короче, взяв за 7,5. Пошукався, покопався, я його взяв за 7,5. Ну, звісно, і плюс доставка. Вот. Що вам ще сказати? А, цей, блядь, енергопотребління, от, судя по цій херні, в нього Б-класа. Вот, Б-класа в нього. Ну, да мать йому його, блядь. Кем на нього. Вот. А так, то... Реально, прикольно, блядь, поначалу вообще засада. Так, це я в ігрі, щас я вам покажу, що мона, що робить браузер. Там він говорив, що це, як його, ніхера йому не видно, блядь, нічого не цей. Блядь, загрузка, ну ладно, хрестний. От ми, допустим, в ігрі. Нахрен нам твій воздух, блядь. Угу. Допустим, на диски ми перескочимо. Що він у нас показує, блядь? Текст нормальний, в принципі. Ну, блядь, ніхера, звісно, не видать, блядь. Що це вам, блядь, відкрити? Да пофіг, от даже браузер оцю перетащу. От. Я не розумію, що він не бачить, де в нього клійона, там казав, що пленка яка-то, блядь, на ньому. Це, що я дивився, рускоязичний обзор. Вот. Китайці ті, блядь, я тільки втикав, оці їбані китайці, тільки втикав, як цією блядською кнопкою пользуватись. Вот. Ну, коротше, розібрався, з горем пополам, работає вона ця кнопка. Де це вона, блядь? От тут вона. От, залазимо сюди, блядь, і погнали. Да, заметно, що, блядь, не цей, не самсунговські, блядь, ці буковки. У Самсунга все отлично. Громкость не дуже в нього. Ну, навіть сирінник є, вся херня є. Тут, де в нас по стандарту. От, от ігра, допустимо, тут різниці ніхрена я не бачу. Стандарт, ігра, кіно, да насрать нахер. Звиняюсь, до мене дзвонили, блядь. Когось хуя, блядь, дзвонять саморання. Короче. З кнопкою я розібрався, в принципі, блядь. Ну, весу, да, весу в нього, блядь, він тяжеловатий, звісно. Що, це що він зігнутий туди, то він, блядь, тяжеловатий.
Ну, що вам ще показати? Хрен не знаю. Якщо що, блядь, пишіть це його, пишіть запроси, я по можливості на що зможу, на то і відвечу. Так. А, де це цей, блядь, де тут цей десь хер теж десь писав? Зараз вам найду відео це. Він там його срав, блядь, клава, комп, в нього там вся хуйня, блядь, я купив Моніка, зекономив він. Та візьме даже, от, блядь, по Самсунгах, да, взяти, то самий перший, який йде, самий перший, який по ціновій категорії, він, блядь, де-то валить вже за 14 штук. Тобто, різниця, допустим, хай 8,5, блядь, і 14, і хрен де найдеш. Тобто, стоїмості, блядь, я... Вот, допустим, ну да, что это у нас? Brain.com.ua, да? Тут, блядь, хер там, это не 0.9, это 0.1. Так что, блядь, дивіться, что они вас там не наебывали. Тут совсем иначе він. Вот, бачите, він. Ножка в него друга, вся херня. У меня 0.9. Тут ножка совсем иначе, бачите, вона, блядь, таким макаром. Я вам там заглянути не можу, ну, хер с ним там, блядь. Вот. Ну, я, в принципі, я вам чесно кажу, я, блядь, довольний монітором, піздец. Реально, даже от в браузері там читати, писати, та, блядь, це вообще ульотно. Ульот. Короче, ладо, всім спасибо за просмотр. Если що, я ж кажу, питайтеся, я отвечу, що куди, і щоб знали, чи брати його, чи ні. Ну, реально, мені дуже понравився.